Видно, бліндаж дуже добрий їхній. Там на краю посадки їх позиції покопані. На краю посадки, я думаю, це їх такий на випадок ведення вогню. Околиці Авдіївки – позиції наших бійців. До окупантів звідси кілька сотень метрів. Це в нічну пору. Постійно простріли, час від часу АГС працює. Ну, якби як такої тиші немає. Постійно провокації, стабільно. Зазвичай десь починається о 12-й годині до 3-ї ночі. Це час від часу їх це кожних 10-15 хвилин. За бойовиками, їх переміщенням чи можливим наступом армійці слідкують зі спостережного пункту цілодобово. Руху як такого сказати, щоб намагання підійти ближче, ну, особисто я не спостерігав. Хлопці також, ніхто нічого такого не казав, щоб щось там підозріли. Працюють, каже Микола, і снайпери. Щоб поцілити у бійців, спочатку виманюють їх з укриття. Це, звичайно, нормальна практика. Стрілкотня працює, хтось виліз, щоб виліз, подивився, і вже снайпера вже починають робити свою брудну роботу. То це по факту, в принципі, це можна розцінювати як просто звичайну провокацію. Наживця свого роду. Саме зі стрілецької зброї та гранатометів бойовики обстрілюють ці позиції. Тяжке щось. Уже доволі давно, я вже навіть по часу не скажу, коли останній раз щось прилітало. Ну, якщо дивитися, слухати туди в сторону промзони, то там все-таки частіше. І чути, що це не якась дрібнота там прилітає, це міномети, це 100% як мінімум. На провокації ворога військові Збройних сил України не відповідають. Лише у разі прицільних обстрілів чи коли є загроза життю. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.